Честь, честь, честь. Прыгаешь сюди, вот так. Тепер дивіться, ми складемо. Іду, я його прикочу. Готові? Готові? Не розтягуємо. Замикаючи, дивимося. Дивляться основи світогляду і ваше майбутнє. Всі ті гендери сіли і взяли владу в Європі. Ця ввести в освіту всі ці речі, всі ці ЛГБТ. Ще не вмерла України, запануєм і ми, браття. Де сила? Там воля! Де сила? Там воля! Встали? Швидко, швидко, швидко!